Вельмишановні співгромадяни, дорогі колеги, представники засобів масової інформації. Вчора ви були свідками справжніх розбірок у Верховній Раді України. І з цього приводу наша політична сила, соціал-демократична партія, доручила мені оприлюднити офіційну заяву. Вчора мільйони українців стали свідками розборок між так званою опозицією і коаліцією. Окремі партії, як, наприклад, радикальна, сидять на політичному шпагаті. Відразу на двох стільцях – опозиційному та провладному. Вони, обслуговуючи найганебніші корупційні антиукраїнські оборудки парламентського олігархічного спруту, називають себе опозицією. А коли їм вигідно, виголошують палкі промови, точніше істерики з трибуни Верховної Ради. Інші політсили у Раді – це також клуби олігархів. Їх головна місія – геноцид над нами, дорогі українці. За ці два роки вони побували в офіційних або прихованих коаліціях, переженилися по кілька разів. Всі вони несуть відповідальність за війну, за тарифи, за дороги, за принизливі пенсії і зарплати. За те, що в 21-му сторіччі така багата країна, як наша, потерпає від голоду, потерпає від материнських сліз, люди закінчують часто життя самогубством. Ця парламентська багатоголова гідра знищує, знищувала і, на жаль, ще продовжує знищувати завтрашній день наших дітей. Їм мало вашої крові, ця політична банда наступає на горло партіям, які представляють простих людей. Банда, мафія намагається задушити, зокрема, нашу з вами соціал-демократичну партію. Світ був шокований офіційним документом, планом так званої нової коаліції між Міжнародним валютним фондом, Народним фронтом, БПП та Радикальною партією. У ньому передбачено, зокрема, зняття мораторію на продаж землі, підвищення тарифів, заморожування пенсій та зарплат. В ньому розписані посади, їх розподіл. Ним передбачено дерибан бюджету і черговий виток шаленого геноциду над простими людьми. І найстрашніше – вони забирають у вас, дорогі українці, останній шанс. Шанс на зміни, шанс на ротацію політичних еліт, народження і розвиток нових молодих політичних сил. Зокрема, як я вже зазначав, у цьому плані передбачена зачистка соціал-демократичної партії, відкриття кримінальних справ, переслідування її лідерів, її активістів на місцях. Передбачений геноцид і знищення професійних спілок України. Ми звертаємося до Генеральної прокуратури та СБУ, міжнародної спільноти, до європейських профспілок та лівих партій у Європі і в усьому світі. Це наступ на демократію, це ганебний план знищення свободи слова та демократії. Соціал-демократична партія оголошує мобілізацію громадян. Прийшов час поставити крапку у нищівній бандитській діяльності і цинічній коаліції проти простих людей. Ми почали велику кампанію підготовки до формування нового трудового фронту України. Почали, аби знищити олігархію та несправедливість. І ми покінчимо з цією мафією назавжди. Перший крок мобілізації – це збори простих пересічних громадян, людей праці 1 травня на День трудящих. Соціал-демократична партія та профспілки – молодіжні рухи і організації запрошують пенсіонерів, трудящих, молодь, дрібний бізнес на марш трудящих, на збори простих людей вранці десь в 10:00 на Хрещатику 1 травня. Ми маємо по всій країні об'єднатися на площах і на центральній вулиці нашої столиці. Там ми приймемо наш маніфест з чітких 30 кроків. Ми затвердимо наш план в розріз їх ганебному коаліційному плану знищення нашої держави. Наш план боротьби – поваленням бандитського режиму і будівництва нової України. України людей праці, простих українців, а не олігархів. Я закликаю профспілкові організації, закликаю політичні сили і інші нові молоді проекти партії, ініціативи, нових молодих лідерів, громадськість. Відсвяткувати 1 травня цей важливий день в житті людини праці.
В 142 країнах світу в цей день люди праці виходять на демонстрації. У нас, крім всього, є наші важливі політичні завдання. Ми повинні почати єднання великого лівого національного фронту. Ми повинні почати наступ на олігархію. Кінець кінців ми повинні добитися того, про що мріють сьогодні українці. Це націоналізація найбільших підприємств. Це повернення у державну народну власність нафтогазових родовищ. Це наведення порядку в охороні здоров'я, освіті, відновлення нашого гуманітарного потенціалу. І кінець кінців ми повинні добитися миру, який неминучий у країні, яка має свій новий індустріальний курс, курс на реіндустріалізацію. Україні, яка буде очищена від політичних бандитів-невігласів, від олігархічної гідри, яка 25 років знаходиться в українському парламенті. Ми готові, як політична сила, єдина лівоцентристська сила в нашій державі, соціал-демократична партія разом з профспілками, взяти на себе відповідальність єднання тих людей, які можуть, хочуть, бажають і прагнуть до знищення олігархії в нашій державі. Слава Україні! І я запрошую вас всіх 1 травня на площі і на центральну вулицю нашої з вами батьківщини Хрещатик. Слава Україні!